Анна Чубач «Сніжинки». Ці сніжинки, як пір'їнки, стеляться легенько, присипають, присипляють річечку маленьку. Ну, а річечка маленька взимку не сумує, тихо шепче щось під льодом і кудись мандрує. Ці сніжинки – молодчинки, дружать між собою, та як сонечко пригріє, стануть знов водою. Побіжать дзвінкі струмочки поза нашу хату, буде річечка маленька більшою ставати.